кожен камінь – чиясь історія. У Перечині відновлюють і одеське кладовище 19 століття. Таких в Європі залишились одиниці. Таємничі старі оброслі мохом із надписами на івриті та німецькою надгробки встановлені тут близько 200 років тому. Будинок Петра Михайловича розташований по сусідству. Розповідає, живе тут 52 роки. За цей час жодних поховань не відбувалось. А закинутим цвинтарем ніхто не цікавився. З часом більше 300 десятків пам'ятників поросли бур'яном і почали руйнуватись. Батько був з 27-го року. Поховань, скільки він поповнить, тут не було ніяких. Діти колись, колись я малим був, там тоді ще косили, бо люди мали там корову, то нормально було, що можна було бігати між пам'ятниками. Пам'ятники повалилися, воно вже заросло. Появу тут і юдейського кладовища історики пов'язують із єврейською громадою, яка мешкала у Перечині в 17 столітті. Кажуть, сюди мігрували, аби розвивати торгові шляхи. У місті навіть синагогу збудували і відкрили кондитерські, де пекли ритуальні фанки – макоші. Облаштували й окреме кладовище. У 1942-му під час Голокосту багато перечинських євреїв загинули. Когось вислали у концтабори. Унікальність його складається в тому, що в Європі залишилися одиниці сільських кладовищ. Ну, я би точніше сказав, що після 32-44 років тільки територія Закарпаття, трошки Трансильванії, де залишилися іудейські сільські кладовища. Їх треба просто зберігати, тому що під час антисемітизму, нацизму вони просто були зруйновані танками. Про закинуте кладовище місцева влада знала, та питання відновлення порушили лише минулоріч. Тоді вперше розчистили територію від бур'яну. Зараз до локації вже можна бодай дістатись. Запевняють, уже домовилися з єврейською громадською організацією про реконструкцію кладовища. Адже місту поки не по кишені консервація цвинтаря. У нас тут була експедиція в 2011 році єврейських університетів. Це були із Казані, були з Єрусалима. Дослідили, і ми маємо на сьогоднішній день таку картину, що найстарше поховання там датується 1851 роком. Рік назад ми його розчистили. Туризмознавці вважають, після відновлення сільське іудейське кладовище може стати перлиною релігійного туристичного маршруту. Для цього треба провести мінімальний благоустрій та встановити інформаційні вказівники. Ірина Балох, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.